Жукова у Харкові більше немає. Там демонтували пам'ятник радянському маршалу. Цю інформацію підтвердила голова адміністрації Немишлянського району Тетяна Топчіхі. За її словами, це зробили військові. Каже, все сталося миттєво. Приїхали дві машини з воїнами, зняли бюст та кудись повезли. Згодом голова спецпідрозділу «Кракен» оприлюднив відео демонтажу і підтвердив, що це зробили його бійці. Нагадує, що Жуков винний у смертях 400 тисяч українців, репресіях, мародерстві, масових розстрілах. Усе це можна сказати і про дії рашистів зараз. До того ж, згідно закону про декомунізацію в Україні, не можна шанувати радянських діячів. До слова, у червні 19-го року активісти вже зносили пам'ятник Жукову, утім тоді міська влада його відновила. Мабуть, з цієї теми ми почнемо наше сьогоднішнє обговорення в цій годині. Уже на зв'язку з моєю студією Євген Магда, директор Інституту світової політики. Євгене, вітаю вас. Дякую, що приєднуєтеся до інформаційного марафону. По-перше, з вербною неділею вас вітаю. По-друге, давайте поспілкуємося про декомунізацію, яка повним ходом в Україні відбувається. І при тому вона вже відбувається з доброї волі, як і самих громадян, мені здається, майже 100%, ну, так і військових. Що ви скажете мені про цей процес, який запустився з новою силою з початку повномасштабної війни? В Україні, по-перше. По-друге, я б сказав, що це одночасно і декомунізація, і деколонізація, і дерусифікація. Тобто це процес складніший. Ну, чесно кажучи, згадуючи, яка була суперечка за проспект Григоренка, Жукова, протягом кількох років в Харкові, достатньо, ну, насправді, багатьом було б дивно уявити, що таке можливо. Але ми бачимо, що в місті, яке за 40 кілометрів від російсько-українського кордону, просто демонтувати бюст Жукова – це в порядку речей, ніхто від цього не постраждав. І, відповідно, це, ну, я б сказав, що це на сьогоднішній момент вимога часу. Тобто будь-які подібні пам'ятники, вони, очевидно, не повинні стояти. Питання тільки в ступені цивілізованості їх демонтажу. На вашу думку, те, що відбулося в Харкові сьогодні, ось ми це відео показуємо, це достатньо цивілізовано чи нормально, я би так сказала? Ну, достатньо цивілізовано, враховуючи те, що триває війна. І, відповідно, ну, я так розумію, що його відвезли на десь на смітник, на звалище. Тому, ну, навряд чи цей бюст Жукову має якусь історичну цінність. Але, ви знаєте, в країнах Балтії, коли демонтували пам'ятники Леніну, то там створювали такі Леніно-парки і все інше. Але у нас же Ленін на території України жодного разу не був. Жуков то був, а от Ленін не був. Тому, ну, я не бачу нічого в цьому, я б сказав, екстраординарного. Тобто це нормальний процес. Хай, ну, тим більше після того, як ми бачили в Бородянці, да, розстріляний пам'ятник Шевченку, чому ми маємо ставитись з повагою до пам'ятника Жукову? Абсолютно не маємо, тут я з вами погоджуюся. Знаєте, я, розмірковуючи про війну і про те, що зараз відбувається з Україною і з українцями, усвідомила, що через цю війну українці нарешті познайомилися один з одним. Тому що велика кількість людей переїхали з східних регіонів на захід, з східних регіонів в центральні регіони. Те, про що раніше тільки здогадувалися люди, які ніколи не мандрували Україною, зараз вони побачили на власні очі. Познайомилися один з одним. Як ви вважаєте, оцей момент знайомства відкрив очі українцям на те, хто ми є насправді, які ми, як ми спілкуємося, які цінності маємо зараз, на даний момент? Знаєте, я, наче, не помилюсь, вчора мій колега, викладач і один з керівників Українського католицького університету Дмитро Шеренговський, написав пост в Фейсбуці, я його дійсно охоче перепостив, про те, що війна дійсно відкрила нам самих себе, що ми не маленькі, і ми держава, з якою після закінчення російсько-української війни будуть змушені багато хто рахуватися. І в тому числі завдяки нашій армії, і в тому числі завдяки нашому внеску
у продовольчу безпеку і багатьох інших речах. Дійсно, люди, багато з нас, вони побачили, як живуть інші українці. І ви знаєте, от те, як люди приймали одне одного, як вони зараз допомагають одне одному. 53-й день війни, але це абсолютно не зменшує якогось позитивного ентузіазму. І, в принципі, люди, я б сказав, дуже солідарні і підтримують одне одного в навіть в дрібницях. Це, на мою думку, серйозний фактор консолідації. Я б сказав, що зараз завершується процес формування української політичної нації, багатонаціональної, багатогранної, якщо хочете. Вона не створюється на основі інтегрального націоналізму. І, звісно, що маячня про денацифікацію, вона теж не має ніякого відношення до процесу вітчизняного націєтворення. Але от успіхи наших військових, вони мають безпосереднє значення. Вони завершують цей процес і роблять його більш логічним і більш, якщо хочете, опуклим. Сьогодні католицький світ, католицька Європа святкує Великдень, велике свято, одне з найбільших свят у році. Ну і, звісно, ми розуміємо, що, мабуть, це таке свято родинне, світле. Про Україну трішечки забудуть. Я сподіваюся, що через кілька днів ми знову будемо в центрі уваги на шпальтах. Тому що для нас важливо, щоб європейці не забували про війну в Україні, розуміли, що у нас на свята перерви немає, війна продовжується. Що скажете про Христос воскрес українською мовою з вуст Папи Римського? Наскільки зараз ми маємо бути толерантними і такими, знаєте, як вчить церква, розуміти один одного? Ну і Борис Джонсон так само сьогодні українською мовою заговорив. Про цей аспект теж трішечки поговоримо. Ну, Борис Джонсон двічі за останні десь 50 днів був в Україні, то нема нічого дивного. Тобто, скоро вивчить українську мову. Так, він людина з такою жвавою, лабільною психікою, то я думаю, що якраз, в принципі, якісь ази можна вивчити. Тим більше, Британія в Україні відіграє свою активну роль. Я б сказав, що вона такий делегат західного світу, уповноважений західного світу з допомоги Україні. Тобто, дуже багато речей, які стосуються саме України, власне, втілює в життя саме Велика Британія. Тепер про Франциска. Ну, він, знаєте, ще коли він піднімався на папський престол, то багато говорили про його ліві погляди. І я думаю, що тут якраз теж та сама ситуація, що в першу чергу його світогляд десь з такими соціалістичними рудиментами чи компонентами, він має місце і він, звичайно, впливає на його лексику, його заяви. Тобто немає нічого дивного в тому, що Папа Римський намагається примирити Росію та Україну. Інше питання в тому, що він при цьому забуває, що в Росії були переслідування католицьких священників, а в незалежній Україні ні. І він забуває, хто є агресором, а хто є жертвою. Тобто тут ці всі перформанси спільним носінням Христа, вони, ну, я б сказав, вони, очевидно, відображають погляди Папи Римського, але вони не відображають реальної ситуації. І зрозуміло, що в Україні вони не знаходять надто великої підтримки. А тепер щодо емпатії без релігійного нашарування. Я, мабуть, відверто скажу нашим глядачам, що ця емпатія буде зменшуватися. Такі закони жанру інформаційного, тобто будуть з'являтися нові проблеми. Це не означає, що 100% війна в Україні стане меншою. Але нам самим вже треба думати над багатьма речами, над тим, як будуть повертатися наші біженці, над тим, як відбудовувати нашу державу, над тим, що дії нашої держави, нашої влади в світі мають спиратися на якісь внутрішньополітичний, внутрішньосуспільний консенсус, якого часто можна і не помітити в сьогоднішніх реаліях. Тобто те, що відбувається в багатьох аспектах нашого життя,
воно сьогодні не сприяє нашим успіхам. Я б сказав, що в багатьох питаннях країна перемагає не завдяки, а всупереч. Але це зовсім не зменшує цінності наших перемог. А можна більш конкретніше, що не сприяє нашим успіхам, які аспекти нашого внутрішнього життя? Ну, для мене, наприклад, важливо, що там з медійними каналами поступили несправедливо. Знаєте, під час війни так ця військова доцільність називається, прикрили наші канали. Ну, ми перетерпимо, ми працюємо, після війни будемо розбиратися. От, а що ще не сприяє нашим перемогам от всередині країни, як ви вважаєте? Ні, пані Ларисо, це не військова доцільність, це пряма і нічим не прихована цензура. Треба називати речі своїми іменами. Я розумію, що у вас до певної міри обмежене становище, ну, тому що ви маєте дотримуватись коректного підходу, але я, як людина, яка не перебуває на державній службі і не є співробітником жодного з трьох каналів мовлення, яких обмежене, я можу собі дозволити подібну констатацію. Так само, як можна собі дозволити констатацію того, що у нас є достатньо багато питань і в питаннях боротьби з корупцією, наприклад. І якщо хтось думає, що ми лише завдяки мужності наших військових здійснили такий швидкий прорив в питанні європейської інтеграції і от буквально цього року станемо членами Європейського Союзу, то я маю багатьох людей, мабуть, розчарувати. Прорив є, великий стрибок є, але великої такої от швидкої євроінтеграції от тут і зараз швидше за все не буде. Тобто є країни, які серйозно налаштовані до критики України і будуть її здійснювати, ну, достатньо жваво та активно. Я знаю, що є питання і з матеріально-технічним забезпеченням Збройних сил, не відкрию в цьому військову таємницю. І є слова президента в лютому місяці, що ми можемо збільшити армію в 2-3 рази, але як ми будемо будувати дороги? Тобто питань насправді у кожної мислячої людини багато. Мене, наприклад, хвилює те, що до складу делегації, яка проводить нехай формальні, але перемовини з російською делегацією, долучено мізер професійних дипломатів. Тобто, доки в країні будуть робити ставку на відданих, а не на фахівців, то успіхів не буде. Тобто, успіх країни в умовах війни може спиратися виключно на консолідацію нації, а не на імітацію бурхливої діяльності та обожнювання одного єдиного політика в державі. Ну, от було у мене таке питання, воно крутилося ще з попередніх ефірів. Я звернула увагу, що Україну офіційно представляють на переговорах люди, про яких ви сказали, далекі від дипломатії, мізер професійних дипломатів. І медійно Україну позиціонують президент і його радники. От питання про радників я хочу дізнатися. От на вашу думку, ви як людина, яка знається на світовій політиці, наскільки на рівні політики світової може сприйматися радник як людина, яка репрезентує політику держави? Це погано сприймається, я думаю. З тієї простої причини, що радник ні за що не відповідає. Він не є державним службовцем, він не є людиною, за яку проголосували. Тобто не можна нічого закинути Володимиру Зеленському. Він обраний президент. Точно так само, як складно щось закинути Денису Шмигалю. Він призначений парламентом прем'єр-міністр. Ну, тобто це людина, яка відповідно з демократичними процедурами посіла своє місце. Але радник, ну, уявіть ситуацію. Сьогодні я став радником телеведучої Лариси Губіної, а завтра телеведуча Лариса Губіна стала радницею викладача і Євгена Махти. І так ми кожного дня міняємось. І кукушка хвалять петуха за те, що хвалять тонку кушку. І так? Будемо радити, ну, один одному. Спрацьовує, правда? Коли так. У нас, ну, розходяться жарти про те, що ми, якщо виходити з інформаційного простору, вже за Сибір воюємо, так часто згадується прізвище Єрмака, то це ж теж, ну, це теж людина, яку ніхто не обирав.
і нікуди не обирав. Це просто людина, яка має керувати президентським офісом, але людина, яка себе так, я навіть нещодавно запостив там таку штуку, що його повідомлення про те, що міжнародні експерти обговорюють санкції, і от навіть залучений Володимир, президент Володимир Зеленський. Тобто ієрархія, вона просто навіть, знаєте, диявол в деталях. От такі речі, вони прориваються і стають очевидними. І, ну, я думаю, що на Заході то посміюються з нас, ну, тихенько посміюються, тому що незручно посміюватись гучно з людини, з країни, де гинуть від людського ставлення окупантів, тисячі людей, і загинули вже. А тут ми не можемо навести порядок у своєму власному домі і говоримо, що зараз не на часі. Так, зараз, можливо, багато речей не на часі, але не на часі не триватиме весь час, даруйте за такий каламбур. Так, з вами погоджуюся. Знаєте, ми стримуємося зараз в критиці, але треба назвати речі своїми іменами. Власне кажучи, це не критика, а констатація тих реалій, про які ми зараз з вами маємо говорити в ефірі. Хочу ще зачепити тему Польщі, тому що за ці 53 дні Польща показала себе вірним, достойним союзником. Польща і сама вийшла на інший рівень політичної присутності в Європейському Союзі. От, і я розумію, що навіть я читала заяву про те, що певні історичні моменти, які раніше були проблематичними і дискусійними між Україною і Польщею, зараз відходять на другий план. От історичне примирення може відбутися на тлі російської війни проти України. Що ви про це думаєте? Ви згадали заяву польського віце-прем'єра Пьотра Глинського. Він дійсно про це говорив буквально днями, і він вів свого часу ще за президентства Петра Порошенка переговори з питаннях згумації не дуже успішні, тобто ця заява має таку політичну додану вартість. Ви абсолютно праві, Польща продемонструвала себе як абсолютно щирий друг, щирий союзник, як країна, яка прагне нам допомагати. І тут є низка факторів. Тобто, з одного боку, в польському суспільстві дві третини людей припускають, що Польща може стати наступною жертвою агресії. Це не жарти. Тобто це реальний момент. По-друге, і польський істеблішмент розуміє, що зараз Україна його прикриває об'єктивно. Але, знаєте, ну, можна ж все одно по-різному реагувати. Можна, як Молдова, наприклад, прийняти теж велику кількість наших біженців. Ну, в відсотковому відношенні найбільше щодо населення країни. Але, ну, ми тут маємо розуміти, що біженці, які в'їжджають в країну, і біженці, які там лишаються протягом тривалого часу, це різні цифри. Польщі, ну, Польща прийняла найбільше, ну, десь трохи більше половини від загальної кількості, 2,5 мільйони наших тимчасово переміщених осіб. І дійсно, ну, і звучали заяви польської влади, що ми готові приймати ще. В принципі, ця готовність, вона безумовно позитивна, але я б сказав, що Польща думає і про свої власні інтереси. Не лише про те, що наступного року парламентські вибори і правлячі партії треба боротися за свій електорат. Я думаю, питання не лише в цьому. А питання в тому, що спільний ворог об'єднує. І те, що Росія зараз наш спільний ворог, я думаю, немає сумнівів ні в правлячої партії, в Право і справедливість, ні в опозиційної громадянської платформи. Там тільки конфедерація проросійська, вона намагається щось якось себе проявляти. Але ці прояви, ну, вони виглядають просто смішними. Насправді, і в польських медіа, і в польському суспільстві підтримка України дуже, дуже сильна, дуже потужна. І ви знаєте, для нас це теж урок того, що в майбутньому колись і нам доведеться когось так само підтримувати з наших сусідів, якщо, можливо, стане жертвою агресії. Тобто нам теж цьому треба вчитися. Це теж ознаки суспільної зрілості, ознаки суспільної готовності до певних, ну, я б сказав, непростих викликів і непростих дій. Спасибі, Євгене, дякую за коментар. Спасибі, що підключилися до інформаційного марафону 5-го.